Є знижки на Детоксил 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Фервекс. При покупці Фервекс отримуй у подарунок мультигрип-тест. Так, друзі, ранок марафон з вами. І обіцяли сьогодні, що будемо більш детально розбирати вартових мрій. І у нас сьогодні в студії Олег Крицький, CEO Stage Show, Андрій Вібли, режисер-постановник вартових мрій, а також Світлана Тарабарова, звичайно, виконавиця головного саундтреку вартових мрій. І всі втрьох у нас в студії зустрічаєте. Доброго ранку. Доброго ранку. Перше у нас буде наш сіл, такий наповнений великий. Доброго ранку. Доброго ранку. Світлана. Доброго ранку. За вами дуже. Так, давайте маємо сказати про те, що в Україні стартував новий сезон масштабного ось такого красивого видовищного шоу «Вартові мрії». Вперше це трапилося 9 років тому. І одразу хочеться дізнатися, що будуть, які будуть зміни, які будуть оновлення цього року. Це адаптована версія під український і європейський тур. В нас змінена історія основна, основні герої змінені. Добавились такі невеличкі сучасні діджитал-технології, нова декорація. Все нове. Скільки готувалося? Тому що я пам'ятаю, в мене ще 9 років тому масштаби вразили. Це було дуже видовищно. Зараз ви скільки готувалися до того, щоб ми могли насолоджуватися цією виставою, напевно, всі передноворічні і новорічні свята? Постановочний процес відбувався не так довго, як раніше, тобто 2 місяці. Жаті сроки, динамічно, але імпульсивно. Але насправді зранку до ночі. Я була на декількох репетицій. Артисти, циркові артисти, артисти балету, вони зранку до ночі вже в костюмах відпрацьовували свої номери, щоб глядач побачив саме оцю от картинку магії шоу. Я вже просто бачила, і це дійсно магія. Дуже складні грими, дуже складні костюми. Так. Мене ще тоді це вразило. Так, так. У нас костюми частково ми взяли костюми з оригінального першого шоу. Частково доробили під нових героїв, яких ми ввели. Костюми дійсно круті, дякуємо. Дуже. Ну, вчора відбулася прем'єра. Так, це так. За планом пройшло? Чи були якісь сюрпризи? Майже все за планом, так. Як завжди, там, де є людський фактор, можуть бути нюанси, але взагалом нам дуже сподобалося. І глядачам, які прийшли, дуже сподобалося. Ми отримали вже дуже багато позитивних відгуків. Дуже класно. Світлана заспівала вчора вживу наш саундтрек, оркестрову версію, яку можна почути тільки на нашому шоу. Це правда. Ось, це було правда. Неймовірно, мурашило. Тобто, я вважаю, що ми зробили. На які номери люди реагували найяскравіше? Що вас вражало? Бо це ж теж був такий контроль, напевно, вистави, і ви дивилися на реакцію аудиторії. Так, звичайно. Присутній оригінальний жанр. Сучасний цирк у нас є. Повітряний гімнаст, повітряне кільце. Це не я, не я. Хоча Світа казала, що хоче на повітряний гімнаст. Я ж закінчувала стран-цирковий, то можу і стрибнути, якщо треба. Ні, насправді не можу. Кожен має займатися своєю справою. Люди на циркових артистів реагували найбільше, так? Так, в нас є ще елемент такого, знаєте, інтерактивного знайомства з глядачем, де він може трошечки ближче побачити. Бачити фантастично і познайомитися з фантастичним героєм. Ось, мені здається, це такий в основному великий взрив емоцій. Це коли головні герої йдуть до глядача, і діти можуть натиснути на зірку бажань, відчути цю магію прямо поруч-поруч. От вчора, коли головні герої ходили по залу, діти і кричали, і сміялись, вони були у захваті. Тобто вони переключились. Це дійсно важливе сімейне шоу, яке мають відвідати всі. Пам'ятаю, після першого перегляду, коли ми були з дітьми, мені дуже хотілося зазирнути під маску і зрозуміти, хто там, познайомитись з актором. Чи буде така можливість цього разу? Можливо, знаєте, як в театральних брошурах, щоб розуміти, хто під цією маскою, хто так вміло вдало відіграє очима і цією пластикою. Дивіться, у нас є мерч «Вартові мрії», Special Edition. Тільки під цей тур ми виготовили мерч. І там подається така невеличка книга, дуже красива. Круто. І там
в цій книзі написано, хто грає яку роль, і можна там при бажанні загуглити. Вже гуглити і шукати в соціальних мережах. Ми теж спробували зануритися, познайомилися з учасниками. У нас є можливість трошки подивитися. Давайте. Можна мене звати Котик? Так, у мене є своя мова, це мрмя. Він вартовий, який знаходить ту дівчинку просту, але він вже відчуває, що вона не дуже проста дівчинка. Він відчуває, що ця дівчинка стане новою вартовою. Моя роль – це роль драконеси. Я уособлюю собі усе зло, що присутнє в цьому світі. Коли я, знаєте, заходжу до телеграму і дивлюся новини, то одразу є ресурс, є звідки це брати, на жаль. Слухайте, вражає, вражає. Я розумію, що це така потужна робота всіх. Команди гримерів, постановників, костюмерів. Здається, що ці всі костюми потім можна десь в музеї окремо виставляти, настільки це все видовищно. Окрема ж робота і твоя, Свята. Як ти писала пісню, якщо вона для тебе? Чи дивилася ти попередні вистави? Як ти вживалася в це? Я була на прем'єрі 9 років тому, і це було захоплюючою емоцією мого життя. І коли команда вартових попросили приєднатися і написати цей саундтрек, який почують люди, у них буде зв'язочка, що це музика про мрії, що треба відчути і піти на вартових мрій, я погодилась одразу, на одній хвилі написала цю пісню. Вона незвична. Я дуже вдячна за цю можливість розкритися музично, тому що тут не було кордонів. Я могла вставляти будь-які гармонії, розкритися, як і сонграйтер, як і автор. Я вже уявляю, як моя молодша донечка вже по будинку стрибає зі своєї стрічки гімнастичне. Я вже уявляю, як будуть гімнастичні постановки під цю пісню. Тобто вона буде жити. Я дякую вам, що ви даєте таке шалене натхнення для дітей, які після таких вистав виходять відверто дуже окрилені. Так. Ну і батьки відверто в шоці від масштабу так. І думають, вау, чого в моєму дитинстві такого не було? Це історія про те, що ми дивимося Дісней, Піксар, і от захоплюємося цими героями, цією музикою. Треба дивитися наше, тим більше, що воно не те, що не гірше, воно натуральне, українське, живе. Тому ходіть на виставу. Тоді ще 9 років тому, я пам'ятаю, що я після вистави хотіла кричати, що чому це не бачить весь світ. Знаю, що зараз ви плануєте у світове турне, у гастролі. Які міста у вас в планах? Так, ми на початку 25-го року плануємо європейський тур. Почнемо ми з Кишинева, потім у нас Прага, Берлін, кілька міст в Польщі і Литва. Поки що. Але у нас там дозатверджуються дати, тур буде доповнюватися. Клас. Впевнений, що ми там виступом покажемо високий клас шоу. Так, а в Україні скільки днів, коли дивитися? Дивіться, в Україні у нас 13 місць. В Києві вчора була прем'єра, ще сьогодні буде один концерт і завтра один концерт. І потім проєкту, да, ще є трішки квитків, тому всі бажаючі можуть ще встигнути купити. А тур, перше місто у нас Чернівці, ми вже на наступному тижні виїжджаємо в тур. О, у мене це така пряма асоціація була з Новим роком, з 31 січнем, з 1 січнем, коли хотілося якраз оці, знаєш, такий казковий абсолютно період, да, бачити щось підтвердження. Зараз дійсно потрібно встигнути, або доведеться їздити українськими містами і ловити квитки в інших містах. Що теж насправді ймовірно, поїхати на концерт в інше місто, це навіть така дуже романтична. Про Чернівці ми говорили, надзвичайно красиве місто. От, будь ласка, не знали... Чого я то зараз поїду? Треба привіт. От і привіт, будь ласка. Дякуємо вам. Бажаємо натхнення, бажаємо переповнених залів, щоб квитки розкупалися максимально швидко. А вам хотілося далі їхати світом і показувати, наскільки потужні, красиві шоу ми можемо робити. Ми пишаємося нашим акторським складом, нашими співаками, піснями. Нехай такі п'єси живуть і для дітей більше було натхнення в цьому житті. Дякую. Дякую. Будемо. Давайте налітайте на Мацик. Далі телевізійна служба новин. Марічка Падалко з вами. А ми будемо завтра о 7:15, тому будьте з нами. І, до речі, завтра день вчителя, будемо вчителів вітати. Готуйте, шукайте свої фотографії зі школи, щоб вітати ваших вчителів. Тому все буде. Па-па. До зустрічі.